Сонет перший. Чекаєм врожаїв од кращих лоз. Краса, як мить в усмішці нелукавій. Коли троянду вистудить мороз, цвістимуть пелюстки в її уяві. А ти у свою закоханий красу їй віддаєш і сили усі, і соки. Збиваючи метеликом росу, не будь скупим, бездушним і жорстоким. Окрасо днів зажурених моїх, весни дочасний нетривкий глашатай, майбутнього в тобі зачавсь горіх, де майже поруч скнарість і розтрата. Жалієш світ, землі не віддавай грядущих літ безцінний урожай.